17 на годиннику. Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. В Новобузькому ліцеї впала стеля. Сталося це в їдальні. За столиками дітей не було. Тож ніхто не постраждав. Слід зазначити, що у ліцеї орендують це приміщення Новобузька школа номер 1, де минулого року частина будівлі була зруйнована. Саме тут харчуються учні молодших класів. Залишки запліснявілого гіпсокартону вкрили майже всю їдальню. Про аварійність стелі батьки учнів говорили директорові й раніше. 7 лютого на ім'я керівника закладу написали листа, де виклали суть проблеми. Наступного дня стеля впала. Як розповіли в обласному департаменті освіти, одразу до Новобузького ліцею виїхала комісія на чолі з начальником місцевого відділу освіти. В суботу, в неділю, за вихідні вони зняли стелю, повністю демонтували гіпсокартонне покриття, почистили від залишків набілу, побілували перший раз цю стелю, помили стіни там, де є можливість від плісняви. І зараз роботи ще продовжуються, тому що сьогодні діти харчуються вже в одну зміну, в другу зміну діти отримують сухий пайок. Ця ситуація на контролі і в департаменті освіти, і в обласній державній адміністрації. Ми проводимо службове розслідування. Тим часом на Миколаївщині співробітники Служби безпеки України викрили злочинну групу, яка займалась викраденням та подальшою реалізацією пального. Серед правопорушників є і військові. Правоохоронці встановили, що один із заступників командира частини спільно з підлеглими штучно завищували обсяги споживання пального для перепродажу надлишків. Для цього підроблювали документацію, потім оформлювали фіктивні відрядження до зони антитерористичної операції. Там завищували показники витрат пального та змінювали дані вимірювальних пристроїв у військових авто. Групу викрали на черговій реалізації, оптовій реалізації палива, але при цьому можна сказати, що впродовж попередніх півроку правоохоронці зафіксували порядка 10 епізодів злочинної діяльності. Тому можна сказати, що це така стала група, яка працювала давно, мала певні ринки збуту і розгалужену мережу збуту. Якщо ви побачите на своїй автівці візитівку з проханням прибрати машину або звільнити проїзд для інших, знаєте, ви стали учасником проєкту «Картка культурного водія». Він стартував у Миколаєві. На що він спрямований та чи є перші результати, дізнавалась Євгенія Голубова. Іван Павловський – водій 16-річним стажем. Каже, неодноразово доводилось стикатись з ситуацією, коли неправильно припаркована машина заважала іншим автівкам. Зазначає, якби в такі моменти в нього були контакти невічливого водія, вирішити проблему було б легше. Я сам водитель, і буває дуже часто, коли приходиш, і навіть чоловік, ну, нет можливості по-другому поставити, він там бросив, ну, там, в аптеку вибіжав. І коли ти можеш подзвонити, сказати, убери машину, то це краще, ніж я буду стояти, бити по машині і так далі. Саме на це і спрямований проєкт «Картка культурного водія». З однієї сторони такої картки водії можуть написати свій номер телефону і залишити її під двірниками автівки. З іншої, городяни можуть зазначити, як саме машина їм перешкоджає або заважає. Таким образом, пользуясь такими карточками, не только могли, в том числе более, скажем так, выразить себя как толерантного водителя, оставить свои контактные данные, но и в том числе просто жители могут сделать замечания водителям, которые припарковались как-то не так. Коли Іван Павловський дізнався про цю ініціативу, він одразу вирішив її підтримати. І не тільки як водій, а ще й як керівник громадської організації. Разом з іншими активістами взявся за розповсюдження карток і частково профінансував їх друк. У нас організація «Миколаїв – город для людей», і тому ми хочемо саме вкладати в людей. А цей проєкт направлений на те, щоб були більш культурні водителі, люди, щоб люди менше негативу відчували. Тобто общий рівень там культури в місті повищається. Ініціатор проєкту Анна Ганджул розповідає, за тиждень було розповсюджено понад 1500 таких карток в миколаївських кафе-ресторанах, офісах та навіть в міськвиконкомі і облраді. Ще стільки ж планують роздавати просто на вулицях. Одна моя знакомая рассказала прекрасную историю, можно сказать, прям целой переписки благодаря таким карточкам. У нее во дворе она обнаружила такую карточку на автомобиле одного из водителей, и, собственно, там отмечали, собственно, какие нарушения были.
позже позитивным результатом стало то, что водитель перевернул эту карточку, записал свои контактные данные и больше, скажем так, не правонарушал. Миколаївці таку ініціативу підтримали. Кажуть, найбільше перешкоджають машини, припарковані біля пішохідних переходів. Це така перешкода, яка заважає і людині побачити машину на дорозі, і водію побачити дитину чи дорослу людину навіть на пішохідному переході. Для того, щоб вберегти себе і своїх дітей, потрібно все ж таки правильно паркуватися. Ініціатори проєкту сподіваються, ці невеличкі картки допоможуть налагодити взаємодію між водіями та пішоходами. І завдяки цьому в Миколаєві збільшиться культура паркування. Євгенія Голубова, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Ворог продовжує порушувати мінські домовленості. Протягом минулої доби агресор застосовував по позиціях українських захисників міномети калібру 120 та 182 міліметри. Постраждалих та загиблих немає. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог вдень та за темної пори доби вів вогонь з озброєння БМП, гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Зайцевого. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, міномети калібру 120 та 82 мм ворог застосовував поблизу Талаківки. При цьому загарбники супроводжували обстріл вогнем із озброєння БМП. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї незаконні збройні формування порушували перемир'я у передмісті Авдіївки. Загалом минулої доби по усій лінії зіткнення противник провів 9 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. У приміщенні Миколаївської філії Національної суспільної телерадіокомпанії України під час зимової олімпіади відсьогодні запрацювала фан-зона. Там зібралися спортсмени, журналісти та функціонери, аби у неформальній атмосфері поспілкуватися про зимові види спорту та оцінити шанси українців у медальному заліку. Олімпійський прапор, м'який диван та плазма. Саме так виглядає фан-зона у холі телерадіокомпанії. Сюди мають можливість прийти журналісти, тренери, спортсмени та функціонери, які протягом 3 тижнів будуть у когорті вболівальників. Сьогоднішні гості завітали не з порожніми руками. Наприклад, журналіст Анатолій Білоножко приніс колекцію олімпійських талісманів, яку збирав з 2004 року. Кожна олімпіада – це пам'ять, але хочеться щось матеріальне залишити, якась згадка мусить бути. От я після кожних ігор хочу привезти і намагаюся привезти отакі олімпійські сувеніри. Серед тих, хто змагається у південнокорейському Пхьончані, є й спортсмен з Миколаєва. Це фристайліст Олександр Абраменко. Його батько сьогодні також у олімпійській фан-зоні, тож природньо, що ім'я нашого земляка було у всіх на вустах. На олімпіаду попадають всі сильніші. І соревнуються тільки сильніші спортсмени, тому попадає на олімпіаду – це вже результат і успіх. Фахівці кажуть, конкуренція у фристайлі надзвичайно висока, але шанс на позитивні результати є. Ми сподіваємося, що Саша зуміє гідно виступити на Олімпіаді, адже цей рік був для нього дуже успішним. Він вибрав декілька медалей на етапі Кубку світу, вибрав ліцензію олімпійську. І, звичайно, ми сподіваємося, що він нарешті привезе до Миколаєва першу зимову олімпійську нагороду. Наразі фристайл – єдиний зимовий вид спорту, яким можна займатися у нашому місті. Але база знаходиться у незадовільному стані, кажуть функціонери. Жартують, можливо, сьогоднішнє обговорення приверне увагу чиновників до цієї проблеми. Діти хочуть займатися фристайлом. Саме головне, що після сьогоднішнього нашого висказування, база наша, олімпійська база по фристайлу, буде реанімована, оживе. А ж може знайдуть і той підйомник, який утащили на металолом здалі. Сьогодні вже є початковий етап відродження бази, яка є сьогодні. Це база вже працює. База надана в оренду комплексно дитячо-юнацької спортивної школи обласної і триває передача цієї бази в обласну комунальну власність. Наприкінці тижня у фан-зоні очікується ажіотаж, адже у суботу та неділі виступатиме Олександр Абраменко. Гості телерадіокомпанії зголосилися разом подивитися пряму трансляцію з Пхьончана та поболівати за миколаївського спортсмена. Володимир Степанов, Олександр Пан, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 19:00, тоді побачимось.